Остановится, я покручу эту батарейку. Поставлю, она опять идет несколько. Добро. Динкуя. Что на море? 15 по только может быть. Або очень поздно. Ну так что? Ну так давай, это за 25 минут будет. Не за 20, за 30. А? За 15 сейчас вышло. 12. Ну сказала. Ну, положи торбу. 15 по. Так, выйдем сейчас с мамой, потом будет... Ты выйдешь с мамой, а я все заточу. Все взяла, давай, иди. Добре. А прошу пана, може пан трохи так вольні їхати. Ми заплатимо, якби. Добре. Щоб так не як бенду такі якісь там долки чи щось. А Люда теж їде? Ні, Люда їде з тими тюхами. На іншій таксівці приїде. Отут до Свинстокшишської цілої
Вижовці і будують там, ти сторону пасмо налево і направо. Ну, зобач, і ту ж вижовцю наставили. Мам, пач налево. Ну, видиш? Ну, ти тут вже давно побудував. Ніктурий, ти котон, тим з псона. Ну, а не призвучило на до маски, бо ні вдома не мусяла маску носити. Ну, але... Ну, так, так, він, він. Тож, ти ли особу пана через день ту сяда, висяда, ні? А хто здоровий, не здоровий, хто в этом. Хоч так, повім пану, вже я не вежу в тим коронавірус, але... Але сон приписує. Всі хвороби. Ну. Вбили, як я сам іра хворує і не вмірам, то тут тоді було якесь порушання. А як зараз вони показали, вже вибав. 81 день хворує, ну то не так є. Ні, справа тим же статистика не мовить, о тим звінченню тих змарлих. Не вимірили кедись хвороба, от може тисяч. Може 2000, як звикла грипа, теж там люди или там уміра. Я думаю, як вони повідомляли нас 5 років тому, или на грипу уміра, или на раку. Ну так. Или на то уміра. Як... Тобто ми бачили, яке порівняння. Як вони зараз мовлять, що є 8 осіб умерло. Ну 8, ну то могло все умереть, ну це ж 4 осіб умерло. Але завжди мовлять, що якась хвороба тому з Полтава жишила, якась там, всеважні. Ну то... Там же пеньонзи, там є все ясно. Ну так. Але ти лі пеньонзи всі все стратили, вже немає там. Ну то мало змян на той аллейки. Щепенка є. Особа дійсно біжа щепленка. Польці? Так. А скон то, не? Польська? Так, зробили. Так я слышав, він же і в Станах якісь щепленки, і всі... Але дійсно слухай, брана, як виходила в телевізії, ми були, що першим особою, що вийшла, дійсно перша особа ще защепила. Ніби здорова, так? Не, по коронавірусу. Ну я вим, ну і здорова, виздоровяла. Ну не відомо, допіло, защепив. Ну то це нами или они як там. На кроликах до святчарни. Три тигодні. No. Може ще й погоршення би. Скутки якісь гості. Ми поїдемо і по Сльонсько-Домбровському тему. Тему мосту чи в якому? По якому мосту поїдемо? Сльонсько-Домбровському? Чи Старувку, чи ні? В Солідарності їдемо в Гунгу. Так що, мам, може, боксал би навіть трошки Варшави показувати. Солідарності. Ну, але, мам, зміни... А, там поїду жодних зміни немає. Ні, ну то ні, то ні, але... Але та вулиця, що показала, там свора, пан, відео, там, пан, їлі там вижовців наставили. Ну, то наставили, бо коперки мали дуже. Так, але то радше не мешкальне, а для тих банків і таких цьось. Мешкальне теж, бе, теж, пан, дуже, так. Не стач, ми ані пана на там. Да, чим пан мови. Ми можемо так от в таких старих блоках. Тут і все тут дрожизна, як не вівцем. А в тим коронавірусі ти лі збанкрутувала, стратила праці? Пані, ну бо так, то... так і президент Варшави є, повалений в лед. Замість людям чише завісити на 3-4 місяці, то він брав пеньонзи. А скільки люди мали брати пеньонзи, як не працювали? Ну власне. Ну. По коронавірусі зараз мандат був 50 злотих за своє паркування, а ще 250. Угу.
Ja nie mamy pedała prezydenta, to tak jest. On tylko LGBT to utrzymuje. No tak. Żeby ludziom wodę z mózgu robić. Powalony prezydent się na niczym nie zna. Jak nie gówna wypływają, to woda. Pękają rury pod podłupiemy. I w kółko coś się dzieje. Ścieżek rowerowych narobił, bo niemiecka firma rowery wstawiła. To muszą Niemcy mieć, żeby ludzie wynajmowali rowery. Ścieżek to jest, hulajno. No tak, czasem i na tyle tak niebezpieczne jedzie te na kule nogach, tak się daj spokój. Młodzież jest zadowolona tym. Żeby rządzić stolicą, to trzeba mieć pojęcie o tym. A jak się nie ma pojęcia, to tak jest. Samo się nic nie zrobi. Kto zaniesie większą kopertę, to może stawiać. A pan idzie, chcesz pan postawić kiosk ruchu, powiedz pan. Panie, Boże kochany, ile musisz pan się nachodzić i na końcu odmówią. Bo nie powinno, bo nie estetyczne, bo nie to, bo nie tamto, ale wieżowiec jest estetyczny w środku centrum. Tu w zeszłym roku na Placu Bankowym sobie plażę zrobił, z palec za 1 000 000 zł. Tak? Panie, to jest powalony człowiek. Bo stoję, taksówek polikwidował, śmietników nie ma. Niech pan już się siku zachce, powiedz pan w Warszawie, gdzie pan pójdzie się wysikać. Nie mam gdzie. No tak. A stań pan za drzewem, to zaraz dostaniesz pan 500 mandat. Polikwidowali łazienki, a porobili puby w łazienki. No, na tych przejściach to było. To jest normalne w ogóle, co tu się dzieje. Kto na tego idiotę głosował, to nie wiem. Tego prezydenta wybrali. Tu mam wszystko bez zmian.
все же мішка немає. Ну я это кеды в маю был. Ну бувар я скочив до там до тебе. І все граждан з тим мішками. І що? Ну і зліквідували теж. Сюди не надо. І шпіяк скочив. А що його принесли там до золота? Ну так. І тут это раз таке. А кедись тут було навіть ши тих. Не, ну було їх кілька тут. Jeden był, chorował podobno ten miesiąc czasu. Skoczył do tej wody, tam złapał go za szyję, tego niedźwiedzia. I? Ale zabił jego? Niedźwiedź się wystraszył, bo jeszcze takiego świata w Warszawie nie widział. Niedźwiedź wystraszył? Trzeba być nienormalny. Ale żeby, wie pan, ktoś drugiemu nie przyszło do głowy, to wie, że... Nie, no to jest spokojnie. Хіба був не злий підпитий. Ну, Прага, ну, мало ще зміня, тут так. Ну, ти знаєш, трохи ще позміняло тих боку. Ні, ну, я можу за останні там 5 літ, то... Да, да. Ale teraz Praga spokojniejsza trochę jest. No jasne. Długo już państwo mieszkacie w Polsce? 30 lat. O, to sporo. Там зараз будує щось в середку. І сама ти документи. Я тут завжди приходив написи на своїй карті. Якщо буде прибудовано цей Ружицький на якісь там халі поставлені нам. Але це вже не то. Ну ясно ж, не то, але буде далі. Вот он заклад, видишь, зробили ту виставу, такі вистави там різні. Жнемо ті будки ту. Ну, пан може так просто або скрентити, як пан уважає. Зараз може просто далі там їхати. Ядерно ядам осямнастом, хочеш часно, хочеш вкус. Бачене кохане моє м'ясо, туре мені за дівято кров.
Вот у Маршалковска трасса в узле, Краковское предместье и туннель в ней. На левом он, на правом он, а поздним битва выйдет. Там рощный дом, урочный дом, годины на године. Автобусы червенем и гаем, заглондаем доким трамваем. Вот еще сколько можно нарастить. Мы думаем, купим такие, с Людой поедем до Икео. Там есть такие, я тебе покажу, но разных форматов. И мы вам подставим, мама, вы будете вот так вот иметь. Жена ничего, когда подушку. Из подушки подпользуйтесь, мы дадим или не надо.